Тому що я маю маленьку дитину, і тому що я хочу, щоб вона жила. Я не скажу, що в нас погана країна. Я хочу, щоб вона жила у вільнішій країні, щоб вона мала право вибору. І щоб все ж таки, ну, кращого. Завжди мама хоче кращого для дитини. Напевно, тому я тут.